Випробування школою на Івано-Франківщині. У сільській школі дітей навчають у темних та холодних класах. Сторічний заклад з туалетом на подвір'ї вже давно не придатний для навчання дітей. Адміністрація роками отримує приписи від санстанції, проте закривати школу ніхто не збирається. Про катакомбну освіту. Далі мої колеги. До ре мі, мі фа соль, соля соль фа мі ре до. Його голос – єдиний інструмент у цій школі. На допомогу вчитель музики Василь інколи приносить з дому ще старенький акордеон. Ані нот, ані посібників у школі теж немає. Люблю співати, хочу співати, але нема можливості нам. Нема апаратури такої відповідної, як би ми хотіли. Нема проекторів, так як то новітні школи вже мають все. Колеги Василя на такі дрібниці не зважають. Кажуть, добре, що дах на голову ще не впав. Приміщення школи зведено ще за Австро-Угорщини. Йому 104 роки. У радянські часи добудували ось цей коридор. Він не опалюється і наскрізь промерзає. Та ще й перекрив вікна класів. Коридор без утеплення. І тому, звичайно, що тут по вікнах заморозь, стікає вода. Стараємося це прибирати, забирати. В ітогі гниють підлоги. Узимку в школі так холодно, що й дорослі не витримують. Температура в класах не перевищує 10 градусів. Туалет на вулиці. У таких умовах дітям ще й навчатися доводиться у дві зміни. Та в нас тут взагалі не вистачає класів, бо я кажу, ви виступали за того, аби школу, аби школу нову будували для дітей. А тут нас тіснота. Нову школу почали будувати ще за часи колгоспу, та його розвалили. Новобудову теж. Грошей на сучасний навчальний заклад часів незалежності держбюджет так і не виділив. Тричі район витрачав кошти на проєктну документацію, проте дарма. Був збудований коридор двохповерховий, спортивний зал. І тоді остаточно фінансування припинилося. Цей двохповерховий коридор завалився на новобудові, що потягнуло за собою спортзал, зараз тріщина і в спортзалі. Нова школа мала бути ще, коли моя мама йшла в перший клас, а от зараз я вже закінчую школу і її ще немає. Стару школу не раз думали закривати, та перевести дітей Верхнього Струтня до сусідніх шкіл неможливо. В інших селах класи і так забиті, а ще й возити школярів нічим. 192 дитини. Виявляється, скільки це тільки автобусів треба. І ви знаєте, тут в школі в дві зміни навчаються діти. Єдиний вихід – це будівництво нової школи. Ситуація із школою виглядає дуже несправедливою, обурюються селяни, бо держава в їхній місцевості отримує чималі прибутки. Тут одне з родовищ нафти. Маса є нафтопромислі. І коли всі 100% з ренти нафти і газу йдуть до державного бюджету, нічого не залишаючи місцевий бюджет, ми пропонували 2% залишати в місцевому бюджеті, 2% від ренти нафти залишати в районному бюджеті і 2% в обласному. Ну, на сьогоднішній момент ніхто не прислухався і цих коштів немає, це були б серйозні суми, це які приблизно десь шестизначні цифри були б. Ренти від видобутку чорного золота вистачило б на будівництво нової школи, стверджують у райдержадміністрації, адже за проектом її вартість 12 мільйонів гривень. Та поки від підземного багатства селянам залишають лише дороги, розбиті вантажівками, нафтовиків. Мар'яна Гуцал, Дмитро Станчак, ТВА.